Випарили кидом. І вернулися. Так, задні ногою. Крок. Раз. Бачите сюди. І випарили кидом. Давай. Зрозуміли? Має не стати по парах, але використовуємо ціле татамі, щоб вам було доступно для падіння виконувати прийом. Ось! Партнер є в живіт. Ми підходимо, руку накриваємо зверху, дві руки зверху накрили. Отак. Робите тайм, землю ні, відкрили. І передньою ногою штовхнули. Зрозуміли? Один рухом треба зробити тайм, землю ні, і накрити руками зверху. Ще раз. Ось. І виконали, накрили зверху. Має? Ось. Встали, міняємось парами. Працювати прийом на кірки, на ясніч ми робили. Так, з вами? Партнер захоплює вас за двома руками за одну руку. За одну руку захоплює. І ви його розвертаєте, просто кладете на спину. Він вас прихопив. Ваше завдання – розвернути великий палець. Ваш люкс. Отак, люкс показали. Показали люкс. Як буде люкс. Так? А тепер люкс раз розвернули в другу сторону. Супальник мусить дуже-дуже міцно тримати. Так? Так, і розвернули сюди, в другу сторону. Питання. Так. Для мене добре, для нього погано. Раз. Добре. Зрозуміли? Не чую. Є попара. Так само, якщо маску дос. Ніч в сторону, тільки ми захопили руку. Ні. Рука до гри. Сам розвернули з руки до гри. І випад вперед. Чі. Викинули свого зубами. Захват. Ніч. Ні. Сам руки до гри. І підкрок. Чі. Випадали.